Дружина звільненого з полону азовця розповіла про перший телефонний дзвінок чоловіка. 9 місяців без зарплатні. Депутати Хмельницької райради вкотре не змогли провести сесію та прийняти бюджет громади. Таємниці рогатої школи. Що приховує старовинне приміщення з елементами неоготики, яке хочуть перетворити на туристичний об'єкт. Переїхали з Харкова. Вперше у Хмельницькому відкрили гурток стрільби з лука. Майже 8:30 вечора, телефонний дзвінок з невідомого номера. Привіт, це я. Я розумію, що це мій чоловік. І я кажу, як ти? Ти звідки? Ти де? Він каже, я в Україні. Я кажу, серйозно ти в Україні? Я кажу, ти що, смієшся з мене? Я насправді не повірила. Він каже, ні, я серйозно, вас що, обміняли? Каже, да, от сидимо в автобусах, ще не знали, де вони, не знали, що, бо, каже, буквально тільки обмін відбувся. То запитав, як ми, сказав, що все добре, що дуже радий, дуже щасливий і, ну, каже, передавай всім вітання, всім скажи, бо тут дуже велика черга на телефон. У них зараз медогляд, психологи і так далі. Зараз вони там мають проходити реабілітацію. Я думаю, на днях вже буде відомо, чи можемо їх побачити, наприклад, самі поїхати туди, тому що реабілітація буде тижні два, мабуть, проходити, тому що їм треба відійти, їм треба кваліфіковані спеціалісти після пережитого. Тобто, коли він буде в Хмельницькому, ну не знаю, надіюся, чим пошвидше. Мій чоловік став служити з 14-го року, в 15-му він вступив до лав полку Азов. Відтоді він безперервно там. Він був таким щирим патріотом. Перше, як почався Майдан, він в перших рядах поїхав до Києва захищати Україну. Потім поїхав на схід, так як він не міг сидіти вдома, коли в країну війшов ворог. Крайній і перший зв'язок виходить після 20 травня, після дня його евакуації був 13 липня. Він мені зателефонував, сказав, що він живий-здоровий, знаходиться в Донецьку, в прокуратурі. Його переведуть в СІЗО, і він буде там чекати суд. Йому інкримінували на той час участь в терористичній організації ОЗСП «Азов». Від того часу по вчорашній день я про нього не чула нічого зовсім. Нагадаємо, Надія Годованюк – дружина одного з 215 звільнених вчора з полону азовців Богдана Годованюка. Наразі на підтримку тих українських військовослужбовців, які і досі залишаються в полоні, хмельничани продовжують організовувати акції «Поверніть героїв додому». Нагадаю, перша з них відбулася 19 серпня. Наступна запланована на цю п'ятницю, 23 вересня. Цього разу, розповіла Надія Годованюк, усіх небайдужих чекають в центрі міста біля дитячого світу о 12-й годині. Стало відомо про загибель у війні з Російською Федерацією 4 захисників з Хмельниччини – Миколи Михайловського, Павла Матієшина, Максима Дністряна та Сергія Грошова. Усі вони з Кам'янець-Подільського району, повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Внаслідок обстрілу 20 вересня загинув Микола Михайловський, в якому було 19. Він захищав суверенітет України на Ізюмському напрямку. У Чемеровецькій селищній територіальній громаді 21 вересня повідомили про загибель 21-річного Павла Матієшина та Максима Дністряна, уродженця села Андріївка Чемеровецької тергромади. Чоловік був молодшим сержантом Сил спеціальних операцій ЗСУ. Йому було 30. Сергій Грошов – уродженець села Калиня Слобідсько-Кульчаєвецької територіальної громади. Він отримав важке поранення під Ізюмом на Харківщині. Лікарі робили все можливе, але так і не змогли врятувати життя захисника. Без батька залишилися 4 дітей. На вході в сесійну залу Хмельницької районної ради працівники виконкому і трудового архіву реєструють депутатів на чергову сесію. Головний бухгалтер Оксана Волошановська розповідає, рахують кожного, бо від того, чи збереться кворум, залежить, чи платитимуть їм зарплату. За її словами, ставка головного спеціаліста – 5200 гривень плюс надбавки за ранг і вислугу років. У керуючої справами, яка працює в органах місцевого самоврядування 37 років, на руки виходило б десь 8 тисяч. Натомість, каже бухгалтер, щомісяця отримують інші суми – платню від однієї 12-ї при
прийнятого в 2020 році бюджету. 300-500-700 гривень в місяць. А повну зарплату, каже, востаннє отримували 9 місяців тому. Під новий 2022 рік половина депутатів на сесію не зібралася, бюджет не прийняли і 18 працівників виконували свою роботу безоплатно. До 25 грудня мав би бути прийнятий бюджет Хмельницького району відповідної Хмельницької районної ради. Депутати наші в грудні не зібралися і не зібралися до сьогоднішнього дня. У нас залишилося фактично 6 працівників, тому що інші люди розрахувалися. Розрахувалися люди, тому що є такі дівчата, троє дітей, є більше. Зв'язувалися з депутатами, зв'язувалися з головами фракцій, просили їх прийти на засідання президії. Голова ради Олександр Чернієвич каже, впродовж поточного року неодноразово намагалися скликати хоча б половину депутатського корпусу, та не виходить. Звичайно, якби це пробували не тільки я, як голова районної ради, а й інші депутати, для того, щоб налагодити діалог якби, і вирішувати ті питання, які в нас є на порядку денному. Але, на жаль, ці моменти саботуються. Цього разу із 64 депутатів з'явилося 20. Це представники 5 із 6 представлених в Раді фракцій. Я особисто ходжу, вважаю, що це мій обов'язок перед, перш за все, виборцями. І чому інші не ходять, це важко відповісти. Регулярно відвідую сесії президії, коли вони скликаються. Наша фракція майже в повному складі постійно. У залі немає жодного депутата від «Слуги народу». Телефоном голова цієї фракції Сергій Вавренчук розповів, повіз гуманітарний вантаж на фронт, та якби й не поїхав, на сесію б не прийшов. Каже, його та депутатів фракції не влаштовує голова ради, якого обрали більшістю голосів взимку 2020 року. Голова районної ради не виконує, скажімо, повноваження свої. Людина не вправі бути головою ради. І нам стидно, що ми проголосували за такого голову ради. Олександр Чернєвич каже, претензій «Слуг народу» не розуміє. Мені складно сказати з приводу цих претензій, тому що публічно, звичайно, це все не висловлюється. Юрист Володимир Гладій каже, щоб голова ради склав повноваження, має хтось із депутатів або дві третини депутатів звернутися до голови з вимогою включити питання в порядок денний сесії. І коли дві третини проголосують за недовіру голові, він має скласти повноваження. Фракція команди Сумчишина, з якою в нас обраний голова ради, і інші фракції між собою це районно ділять 50 на 50. Тобто, якщо в них не буде голосів від фракції Сумчишина, то вони просто їм не вистачить голосів. Сергій Вавренчук розповідає. Ми чекаємо, що він сам піде і збираємо голоси для його відставки. Голова каже, через 9 слуг народу за власним бажанням з роботи не піде. У час військового стану ми будь-яку політику маємо відкидати. Ми маємо працювати всі разом для місцевого самоврядування, для тих людей, які нас обирали. Головний бухгалтер каже, на носі опалювальний сезон, треба буде платити за опалення, робити поточні ремонти в 4 приміщеннях, а грошей немає. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. У цьому погляді, коли була ще тут школа, навчалися дітки, тут, звичайно, зберігали картоплю, капусту, всі овочі, які спускають за мною. Я хочу розказати ще цікаву історію цього погрібу. Цей погріб – це був підземний хід. Підземний хід, він починав з цієї сторони, з цього горбу, де був побудований палац. Від цього палацу проклали такий підземний хід. І по цьому підземному ході тоді люди собі проходили сюди, в цей будинок, тому що його пізніше побудували як палац. Сільська бібліотекарка Нового Поріччя Оксана Падура переповідає почути від старожилів про підземелля і палац поміщиків Скібневських. Він зберігся хіба на акварелях білорусько-польського мандрівника Наполеона Орди кінця 19 століття. У селі від будівлі практично і сліду не лишилося, а от флігель палацу вцілів. Упродовж 130 років у ньому була школа, розповідає староста села Любов Королівська. Школа вона була з 1887 року, а і до 2017 року. Був такий період, що в нашій школі навчалося до 136 дітей, а вже останній рік було 10 діток, тому закрили. У цьому році у Новому Поріччі 17 учнів, і вони доїжджають у школу сусіднього Тростенця, каже староста, і ділиться намірами у будівлі створити центр надання соціальних послуг. Знаєте, що в селі не кожен має такі умови, що десь і пошити, і стрижка, перукаря послуги. От щось ми хочемо тут таке. Наразі ми зараз над цим працюємо. Тут умови всі є, вода підведена, туалет є.
Туристичний потенціал угледів у будівлі – заступник начальника відділу культури Городоцької міськради Сергій Щур. До речі, споруда на балансі цього відділу. Елементи на фронтоні, через які селяни нарекли школу рогатою, історик називає ознаками неоготики. Об'єкт архітектури місцевого значення вважає вартим підвищення статусу. Це є флігель до палацу Скібневських. Щоб даний об'єкт став пам'яткою, потрібно підготувати наукову облікову документацію, подати на розгляд Міністерства культури. І чим більше ось таких об'єктів громади буде мати статус пам'ятки, а якщо ще навіть пам'ятки національного значення, то це, власне, і один із критеріїв, одна із передумов і розвитку того самого туризму. А доти Сергій Щур включив будівлю 19 століття як зручну для веломандрівників та оригінальну інсталокацію у свій волонтерський туристичний проєкт «Амадока». Із товаришем зняв про нього одну із 20 запланованих серій для популяризації Городоцької громади. Олена Кеміняш, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ставимо ліву руку і дотягуємо. Чим ближче сюди до підборіддя, тим буде точніше. Тренерка зі стрільби з лука, харків'янка Вікторія Коваль, пояснює 14-річній Вероніці, як правильно натягувати тятиву. Дівчина, вислухавши професійні настанови, цілить у мішені. Влучити у кульку хмельничанці не вдалося та, каже, не засмучується, бо прийшла за враженнями. Вирішила пройти, чому би ні, мені хочеться щось такого новенького спробувати. Позайматися для себе і здобути високі спортивні результати. З такою метою на тренування зі стрільби з лука прийшов 15-річний хмельничанин Ярослав Грабчук. Цікаво саме тим, що можна зібратися з мислями. Медитація своєрідна. Прийшов на тренування і кандидат у майстри спорту зі стрільби з лука харків'янин Данило Сидоренко. Юнак вступив до одного з хмельницьких вишів і продовжує займатися улюбленим видом спорту. Мене на стрільбу з лука покликав мій друг, і якось воно так затягнуло мене туди. Стало дуже цікаво. Далі вирішив для себе займатися цим видом спорту. Заняття зі стрільби з лука безкоштовні, розповіла тренерка, майстер спорту України міжнародного класу Вікторія Коваль. Прийти на них можуть діти віком від 10 до 18 років. І хлопці, і дівчата всі зможуть спробувати себе і в цьому виді спорту, і, так би мовити, в цій філософії. Це психологічний вид спорту. І дійсно потрібно мати і витримку, і бажання, і мету якусь в своєму пострілі, в своєму тренуванні. Раніше стрільби з лука в обласному центрі не навчали, каже очільник міського управління молоді і спорту Сергій Ремес. Коли з'явилася така можливість, зволікати не стали. Звернулося два тренери, які працювали у місті Харків на відділенні стрільби з лука. Працювали з, мають досвід роботи з збірними командами України, мали вихованців, які входили в основний склад національної збірної команди України. Важко було не скористатися досвідом цих тренерів. Один із цих тренерів, Віктор Галазюк, зараз викладає кульову стрільбу в одній зі спортивних шкіл міста. Вікторія Коваль же вирішила започаткувати у Хмельницькому стрільбу з лука. Спочатку розповіла, викладала на волонтерських засадах, тепер офіційно разом з членом національної команди України Микитою Кравчуком навчає цьому виду спорту в тирі Палацу творчості дітей і юнацтва. Завдяки нашому Микиті Кравчуку, який спасав інвентар, і Віктору, який зміг приїхати, забрати інвентар цей, вивезти сюди до Хмельницького, в нас є інвентар, який ми можемо забезпечити. Навіть на початку все можемо забезпечити для стрільби, для нашого гуртка. Та багато чого, каже Вікторія Коваль, врятувати з тира, якому цього вересня було б 10 років, не вдалося. 5 березня у нас спорткомплекс було зруйновано. На жаль, це університетський спорткомплекс Харківського національного університету імені Каразіна. Було скинуто 5 авіабомб на спорткомплекс, 3 з яких розірвалося, 2 ні, і постраждав. У нас була потужна секція саме стрільби з лука і фехтування там. Також були ігрові зали, яких зараз вже немає. У майбутньому, розповіла Вікторія Коваль, у Хмельницькому планують відкрити відділення зі стрільби з лука. Тренер Микита Кравчук впевнений, їх вихованці матимуть високі здобутки. Я би хотів, щоб вони швидше розуміли, як цим видом спорту займатися, бо він дуже простий, в нього немає вікових обмежень. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.